Один український військовий загинув, ще один отримав поранення минулої доби на сході України. Вночі бойовики режиму тиші не порушували. Вдень штаб АТО зафіксував 5 обстрілів з боку російських найманців. На Донецькому напрямку під мінометний та стрілецький вогонь потрапили оборонці Водяного та шахти Бутівка. На Луганському окупанти з мінометів гатили по Зайцевому. З гранатометів обстріляли українські опорні пункти в районі Кримського і Новолуганського.